У Криму після злив з гір зійшли селі. Грязьові потоки з камінням сьогодні вранці накрило одразу кілька доріг біля села Оползневе. У пастці опинилися автобуси з туристами з Туреччини, легковик та мікроавтобус. Щоб дати їм проїхати, рятувальникам довелося кілька годин розчищати бруд. Якщо брати в об'ємі, то селевий поток, який зійшов, который остался непосредственно на автодороге, в значениях имел где-то порядка 250-300 кубических метров. Глубина потока достигала 50 сантиметров.